Життя на першій лінії. Житловий комплекс «Грейт». Я хочу з вами поговорити, пане Євгене, сьогодні про ті підписані з Україною угоди щодо так званих безпекових зобов'язань. І пригадується, просто президент неодноразово говорив про те і називав їх гарантіями безпеки. Але ми бачимо, що вже під час їх підписання і укладання звучить саме як угода про співпрацю у сфері безпеки. Да? Ну, от приблизно так. Данія з нами таку узгодила, на черзі, я так розумію, італійці і Канада. Але як ви оцінюєте, ну, скажімо, ну, рівень ефективності, якщо можна так сказати, про цю угоду, да? Тому що там же ж не тільки про там і про наші зобов'язання, а не тільки про зобов'язання наших партнерів. Ну, я з вами погоджуюсь, що з одного боку давайте констатувати наступне. Те, що рух пішов в плані підписання безпекових угод з Україною після Вільнюського саміту, де Велика Сімка задекларувала про те, що будуть підписані угоди про гарантії безпеки, ну ви праві, це не питання не гарантій, а безпекових запевнень або безпекових зобов'язань. От там немає гарантій прямих. Але ми на сьогоднішній день повинні констатувати, що перші відкрили дорогу до підписання і перші підписали Велика Британія на 10 років. Далі це була Німеччина, потім Франція, зараз наступне Данія, потім Італія, далі Канада, до речі, вже надала свій проєкт двосторонніх угод. Для нас вони мають дуже велике значення і з політичного, і з практичного, і з практичної точки зору. В першу чергу, що ми маємо на увазі? Політична підтримка, там в цих документах зазначено, підтримка територіальної цілісності України, відновлення суверенітету територіальної цілісності в кордонах 91-го року, це має теж велике значення. Це говориться про фінансову допомогу, військово-технічну допомогу, тобто те, що фактично сьогодні ми маємо від наших західних партнерів, але є питання і негативні. Наприклад, жодна з цих угод не передбачає ратифікації. І про це заявив і італійський міністр закордонних справ, і це було зазначено і при перемовинах з представниками Сполучених Штатів. І, до речі, Сполучені Штати для нас це має дуже велике значення підписання з ними угоди. Але поки що тормозяться ці процеси. І якщо б Сполучені Штати підписали розвернуту угоду, принаймні таку, як з Ізраїлем, да, на 10 років... То статус теж особливого союзника поза НАТО, ми давно мріємо про таку форму. І це було б для нас, мало б дуже велике стратегічне значення. Ці угоди потрібні. В першу чергу ми розуміємо, що нинішнє керівництво Євросоюзу, європейських країн прекрасно розуміє всі загрози, які сьогодні є перед Європою, і виклики, які є в результаті агресії Росії і продовжуючи гібридну війну на території Європи. Фактично ми бачимо це все. І дійсно вони прагнуть максимально по своїх можливостях допомогти у параметрах фінансовому, військово-технічному, економічному і соціальному питанні біженців і так далі. Фактично, от ми ж говоримо, вони є і позитивні, і негативні. Ну, наприклад, якщо ми порівняємо французьку угоду і німецьку угоду. Німецька угода більш обережна. Так? Там вони не зазначають, що є чітка євроінтеграція, підтримується Німеччиною, членство в НАТО і так далі. Французи навпаки чітко декларують євроінтеграційні прагнення України, вступ до НАТО і так далі. Фактично ми ще бачимо, що всі ці угоди це є проміжними угодами до вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. Все одно я вважаю, що головна угода, яка повинна бути локомотивом всіх цих угод, це угода з Сполученими Штатами. Як тільки вона буде в такому серйозному розгорнутому вигляді підписана, я надіюсь, що до Вашингтонського саміту вона все-таки, будемо сподіватись, буде підписана, вона буде мати дуже велике стратегічне значення і для інших країн, які теж, в принципі, декларували те, що вони готові з Україною підписати ці угоди. Пане Євгене, ви маєте на увазі, що якби такі документи були ратифіковані урядами всіх цих країн, це би була більша легітимізація, якщо дозволите, цього документу. Тобто, фактично, це не юридичні зобов'язання, а політична підтримка? Політичні і двосторонні між партнерами. Розумієте, в чому справа? Ратифікація парламентами цих угод, вони передбачали б дійсно внесення цих угод в міжнародно-правові норми
які існують сьогодні в світі. І це були дійсно юридичні вже зобов'язання. Да, юридичних зобов'язань немає. Ну, наприклад, міняється влада в якійсь країні, наприклад, в Німеччині чи Франції, і нове керівництво цієї країни говорить, ну, це підписувало минуле керівництво. Чекайте, в нормальних країнах є таке поняття, як трансфер влади і передача, в принципі, всього проголосованого і всього напрацьованого. Так би могло бути, може, у нас, а в країнах Європейського, до прикладу, Союзу. Чи є так? Там же є стайла якась демократія, і, в принципі, цей трансфер влади, він працює так чи інакше? Якщо б була ратифікація, да, дійсно це трансфер, який би переходив в міжнародно-правові зобов'язання наступної влади. Наприклад, я наприклад, спокійний в якому плані? Якщо в Великій Британії умовно консерваторів змінять лібералісти, то ми знаємо, що загальна стратегія Великої Британії по відношенню до Росії, до України і взагалі безпеки в Європі не зміниться ніяк, і це буде продовжуватись, і ми повинні бути спокійними. Але, наприклад, яке буде майбутнє в Франції, чи в Німеччині, чи в інших країнах, ми не знаємо. Чому? Тому що та ж Росія веде дуже серйозну гібридну війну, в тому числі на політичному фронті, через своїх агентів впливу, через свої спецслужби, які фактично підтримують крайні правих, крайні лівих, і це може призвести до зміни влади в цих країнах і, звичайно, змінити стратегію цих країн. А це є небезпека, в першу чергу, для нас. Будуть напередодні, я так розумію, напередодні 24 лютого, ще однієї річниці російсько-української війни, збиратися і група Семи. І загалом я думаю, що ми будемо чути дуже багато заяв про підтримку, про те, що будуть з нами наші партнери стояти пліч-о-пліч, допоки ми не знищимо Російську Федерацію, не відновимо український суверенітет і територіальну цілісність. Скажіть, ви очікуєте якихось рішень не декларативних, а практичних до цих роковин? Практичні дії, ну, в першу чергу, ми знаємо 13-й пакет санкцій. Да, він не такий, можливо, жорсткий, але ми бачимо все одно, що там є вже і китайські компанії, там є турецькі компанії, сербські компанії. Але там немає нафти і газу, пане Євгене, ключового. Що? Немає алюмінію, нафти і газу. Ні, нафта є, в будь-якому випадку існує потолок цін, це працює. Газ, фактично, Росія, крім Китаю, Туреччини, вона фактично нікому, ну і деяким країнам Європи, з якими були домовлено через турецький потік, а це не більше 16 мільярдів кубічних метрів, постачає в Європу. Вся Європа відмовилась від російського газу. Та й санкції не вводились на газ, тому що фактично Росія обвалила свій ринок і обвалила свій експорт газовий самостійно. Якщо вона до повномасштабного вторгнення в Європу 159 мільярдів продавала, да, це найбільший ринок був, то зараз фактично вона переорієнтувалась повністю на Китай, а там обсяги, які ніколи в житті не перекриють обсяг загальноєвропейського ринку. Тобто тут питань немає. Да, з алюмінієм важче, да, з багатьма питаннями важче, але ви знаєте, що є країни, які би блокували ці рішення. І цей пакет був, в принципі, під загрозою із-за Угорщини по певних питаннях. Ну, це по-перше. По-друге, я вважаю, що найголовніше питання, яке могло бути в практичній площині, це військово-технічна допомога і допомога з боєприпасами для України. Заявив Петр Павел про те, що є можливість надати Україні, вірніше, він знайшов, є джерело, яке може нам дати 800 тисяч боєприпасів різних калібрів, які нам підходять. Потрібно гроші, потрібно їх купити. Прекрасно, це практична дія. Також це стосується і ракет, і ПВО, і літаків, і так далі. Оце практичні дії, які нам сьогодні конче необхідні для того, щоб ми втримали ситуацію і далі вже змогли відновлювати свій суверенітет і територіальну цілісність. Тільки такі практичні дії можливі. Дуже хочеться, та, щоб всі ці заяви у цей день і до цих роковин були не просто декларативними і не просто про занепокоєння, тому що дуже нам треба. Які у вас сподівання щодо голосування у Конгресі, щодо голосування за ту американську допомогу у 61 мільярд? Зрозуміло, що вони на канікулах, зрозуміло, що повернуться, і це ще не буде питанням номер один, у них є внутрішні свої питання і проблеми, але, до прикладу, у квітні. У вас є сподівання, що будуть ці гроші у нас? Ви знаєте, я в душі прекрасно розумію, що загальна концептуальна стратегія більшості керівництва Сполучених Штатів в двохпартійному вимірі демократів і республіканців
більшої частини, звичайно, говорить про те, що Україні потрібно допомогти, і цей, ми будемо сподіватися, пакет буде прийнятий. Але ми повинні розуміти, що вплинути ми ніяк не можемо. Це внутрішня, дуже жорстка внутрішньополітична боротьба в Сполучених Штатах. Такого, з такої ситуації я не пам'ятаю в історії Сполучених Штатів, щоб були такі контроверсійні нюанси між двома кандидатами, да, їх бачення. Ну, я беру на увазі Трампа, ми бачимо, які, що фактично його заяви і його дії спонукали європейців подивитись зовсім по-іншому і на безпекові, і на інші геополітичні питання. Дуже важко буде. Я знаю, що зараз в Сполучених Штатах дуже ведеться активна робота про те, що в Палаті представників все-таки цей законопроект був проголосований, і ця допомога і нам, і Ізраїлю, і Тайваню була виділена. Я сподіваюся, що це буде дійсно позитивно. Я не можу сказати, в які терміни, воно може ще затягнутися далі, тому що оця канітель оцих всіх політичних протистоянь, вона зараз на піці. І ну тут все буде залежати від певної частини республіканської партії, яка зараз, ну на жаль, знаходиться під дуже серйозним впливом Дональда Трампа і його цієї невеликої мага-групи. Пане Євгене, загорілось у нас там, де ми не дуже чекали. Я про наших сусідів поляків. Давайте поговоримо про те, що відбувається там, тому що градус цієї напруги, направду, він росте кожного дня. Я розумію, що підсвічується там проросійський слід, підсвічується ота п'ята колона з тими плакатами і написами, які там є. І вчора мала розмову з польським журналістом, прямо його запитувала, чи не бояться відверто поляки, ну, того, що такі плакати можуть змусити зреагувати Путіна і Росію загалом. Але що думаєте ви? Президент запропонував, значить, зустрітися на кордоні урядам, можливо, і президентам. Дуда каже, ок, класне рішення. Туск каже, ні, на кордоні зустрічатися не будемо. 28 березня аж зустрінемося уже у Варшаві, але якісь рішення будуть напрацьовані. Чи вдасться розблокувати кордон? Я думаю, вдасться розблокувати кордон. Але я вам хочу сказати, звичайно, те, що робиться на кордоні з нашою дружньою країною, та країною, яка нам в найскладнішій ситуації дуже серйозно допомогла і допомагає, оті речі, які ми сьогодні бачимо, ну, взагалі це кощунство. Та? Ви бачите, що це висипання зерна з вагонів чи з фур, яке, в принципі, окропите кров'ю наших аграріїв, наших селян, да, які вирощували її і при бомбіжках, і при мінах, і при всьому іншому. Да, це з одного боку. З іншого боку, звичайно, це внутрішньопольська і внутрішньоєвропейська ситуація, яка достатньо непроста. Пов'язана вона з багатьма факторами. І в першу чергу одним з головних факторів, які викликали, це ж не тільки в Польщі, да, ці протести, це Іспанія і інші країни Європейського Союзу. Словаччина. Це питання, яке стосується європейської стратегії зеленого курсу. І, на жаль, це так звана кліматична нейтральність до 2050 року. Це одна з складових модернізації європейської економіки, яка в першу чергу б'є по сільському господарству, по сільськогосподарському виробництву до достатньо серйозних збитків і достатньо великих проблем. І дійсно, і не тільки це, а ще питання, яке є, і дійсно ми повинні зрозуміти, що вони не чекали того. Ну, це я не виправдовую, я просто хочу пояснити причини цих нюансів. Ситуація нам фактично, коли почалась повномасштабна агресія, нам фактично дали преференції в економічному плані для Євросоюзу, як фактично для члена Євросоюзу. І ніхто не думав, що війна затягнеться на такий довгий період і на такий, на вже більше 2 роки, і ми поки не знаємо, коли ця війна закінчиться. І, звичайно, це вдарило по багатьох сегментах аграрно-промислового комплексу Польщі і інших країн. Но з іншого боку, я вам хочу сказати, ми повинні на сьогоднішній день шукати консенсус. Консенсус ми повинні шукати тільки на вищому політичному рівні. Дійсно, я погоджуюсь, президент Зеленський правильно робить на те, що він просить про перемовини для того, щоб ми врегулювали це питання. Але вихід з цієї ситуації, я вважаю, повинен бути відновлення нашого морського економічного суверенітету для поновлення наших логістичних можливостей. Тому що фактично ми прекрасно розуміємо, ми дуже серйозні конкуренти в Європі по аграрному виробництву. У нас конкурентна спроможна продукція.
Якщо ми бачимо такі спотикання і такі супротив з європейської сторони, ми повинні диверсифікувати наші ринки. У нас ця можливість є і напрацювання є. Наші дипломати, наша Мінекономіки повинна над цим постійно працювати. Це Близький Схід, це Африка, це Південно-Східна Азія, де ми можемо повністю всі ці питання вирішити. А далі вже з Європейським Союзом по цих економічних питаннях домовлятися. Але зняти градус напруги, зняти блокаду кордону, тому що, ви ж бачите, вже страждають гуманітарні вантажі, страждають, навіть є така інформація, і деякі військові вантажі. Тому тут дійсно потрібно врегульовувати цю ситуацію, але Україна повинна шукати диверсифіковану систему збуту нашої аграрної продукції, і не тільки аграрної продукції, для того, щоб ми були імплементовані в світову економічну систему без отаких от потрясінь, які б давали нам проблематику цю постійну, в тому числі таку загострену, яку ми зараз маємо. Дивіться, пане Євген, Туск каже про те, що він зробить все можливе, щоб захистити інтереси своїх фермерів. Очевидно, що він, як прем'єр, не міг би сказати іншого, але, ну, це правильно спитати, що чи не стане оця ситуація, скажімо, ну, загалом таким каталізатором знову до розриву україно-польських глобальних відносин, да, глобально-політичних відносин. Тобто, наскільки тут важливо правильно, дуже дипломатично підходити одній і іншій стороні і залишатися друзями, скажімо, якщо можна так говорити, навіть в такій ситуації? Ну, принаймні, ми прекрасно розуміємо, що по-іншому не може бути. Польща – це країна, яка межує з Україною зараз. Польща таке ж має відношення в своєму стратегічному характері до Росії, до російського вторгнення, як і Україна, і інші країни. І фактично ми повинні розуміти, що тут треба дійсно дуже тонка дипломатія для того, щоб ми зберегли ці стратегічні стосунки, які у нас сьогодні є. Тому що фактично загроза не тільки... Ми форпост між Східною Європою, Західною Європою і агресором. Да? І та ж Польща це прекрасно розуміє. З одного боку, ми повинні на двосторонньому рівні тонко відпрацювати всі механізми, як це регулювати. А з іншого боку, той же Туск в захист своїх же фермерів, в захист своїх національних економічних інтересів повинен вести діалог з Брюсселем. Тому що все-таки величезна проблема в тому, що ми маємо і бачимо сьогодні, це проблема внутрі Європейського Союзу. Я вам дякую дуже за розмову, що ви доєдналися. Пасибі, Євген Добряк, народний депутат України 6-го скликання, експерт-міжнародник. Щиро дякую, що доєдналися.